Видатки на Офіс президента в оновленому бюджеті збільшаться на 33%. Натомість скоротять суми на Міністерство освіти та розвиток регіонів. Про це заявив перший заступник голови фінансового комітету Ради Ярослав Желізняк. Яких іще видатків та витрат чекати українцям найближчим часом, в економічному огляді розкаже Анастасія Старовойт. Лише за місяць коронавірусний фонд збіднів на 4 мільярди гривень. Вони пішли на ремонт доріг. На будівництво лікарень при цьому витратили лише трохи більше, аніж 1,5 мільярда. Упродовж тижня касові видатки на будівництво і ремонт шляхів знизилися на 2 мільйони гривень, в той час як видатки на лікарні лишилися без змін – на рівні 1 мільйона 680 тисяч гривень. Витрати на лікарні з 1 мільйона 800 тисяч гривень за місяць зросли до 24,5 мільйонів гривень. Збільшили фінансову допомогу. Допомогу для безробітних тепер це 90,5 мільйонів гривень і медичним працівникам – 4 мільйони гривень. Ще майже 2,5 мільйони спрямували на доплати військовим і поліцейським. Підвищення мінімалки перенесли. Обіцяні урядом 6,5 тисяч гривень українцям світять не раніше грудня наступного року. За словами очільника Мінфіну, відтермінували збільшення після консультацій з міжнародними інституціями. Загалом, згідно зі стратегією уряду, протягом наступних 10 років середня заробітна плата зросте до 890 доларів, а пенсія – майже до 300. В українських обмінниках продовжує дорожчати валюта. За офіційним курсом долар коштує 28 гривень 44 копійки, а євро – 33 гривні 85 копійок. Тобто гривня ослабла на 6 копійок до зеленого і на 7 до євро. В обмінниках курс валют залишився на рівні попереднього дня, але все ж таки вищий за офіційний – 28 гривень 55 копійок за долар і 34 гривні за євро. В Україні стало прибутковим вирощувати жимолость. У всьому світі кущі з їстівними ягодами у промислових масштабах стали висаджувати недавно. Тож в Україні плантації цієї рослини поки що небагато. Передовиком є сусідня Польща, у якій ділянки жимолості займають 3 тисячі гектарів. Загалом нову прибуткову нішу у садівництві взялися розвивати у 12 країнах світу. Жимолость взялися вирощувати навіть у Західній Австралії. Щоправда, нестандартні погодні умови там спричинили недобір врожаю. На ринок наразі надходить 15-20% вирощеної ягоди. Селекціонери прагнуть вивести нові сорти і механізувати процес збирання і переробки врожаю. Анастасія Старовойт, Владислав Сисой, новини телеканал Інтер.